Здравствуйте. Это ток-шоу на Интере касается каждого, программа, которая меняет жизнь. Тема сегодняшнего эфира – «Ищите женщину». Зверское и загадочное убийство 36-летнего юриста Сергея Ружастова потрясло весь Ивано-Франковск. Изуродованное тело мужчины обнаружили на вокзале в мусорном баке. Голова сюда, а нога туда. В смерти сына родители Сергея тут же обвинили его возлюбленную Наталью. Сергей влюбился в нее по интернету и заваливал новую знакомую подарками и деньгами. Так она высмотала все, что виноват. Сама 33-летняя Наталья Бойчук живет в Коломые и утверждает, что у нее с Сергеем ничего, кроме дружбы, не было. Я ему пояснила від самого початку, що я не шукаю ніяких стосунків. Наталія опасається за свою жизнь, поскольку не раз слышала угрози від сім'ї Сергія. Коли вони дзвонять, теж питаються, як я ще не, грубо говоря, не здохла. Чому я ще ходжу по світі, коли їхня дитина гниє? Стоит ли принимать подарки от нелюбимого человека и испытывать личные отношения деньгами? И почему родные Сергея настолько уверены, что в убийстве сына замешана женщина? Я приглашаю в студию маму Сергея Дарью Ружастую. Спасибо, что вы нашли в себе силы и приехали. Примите наше соболезнование. Спасибо. Расскажите, что произошло. Ну, я дитину в интернете нашла собі жінку. До того він був у мене врівноважений. А потім познайомився з якоюсь жінкою, яка дитину має 12 років. І я йому все казала: Сереженька, що з тобою сталося? Вона, певно, вимагала в нього грошей вічно. Він був дуже знервований, все, що не вистачає йому грошей. І взяв кредит. Казав, що вона хвора, онко, що треба її лікувати. Скільки йому було лет? До 37, не пару днів, тиждень чи скільки не дожив. Що произошло? Що случилось? Ой, Сереженька. Не можу. Я надію на нього мала, тільки на нього. Вони що з чоловіком хворі. Все робила в квартирі, що могли, аби лише йому було. А тепер що? Вони говорили по телефону день і ніч. Я тішилася цим, бо думаю, добре, що дитина знайшла своє щастя. Хоча вона не для нього була, вона висока була. І потім щось між ними сталося, не знаю що, не знаю. І він уже тоді пішов по наклонності, почав нервовий брати кредити і таке. І пішов на роботу одного прекрасного дня і не вернувся. Все. Товариш його говорить, що він взяв, знімав з банкомата гроші. І оці бомжі, що на вокзалі, побачили. І почали слідкувати за ним. Чоловік так само розслідування своє робив. То там двоє його бомжів штовхали, і жінка була між ними. Вот это мы сейчас видим оперативное видео с места происшествия. Как давно все произошло? Ой, як було, так? Ой. Йой. Ой, я не можу таке бачити. Він був цілий, лише весь побитий. Ну, жахливо, навіть не можна собі придумати, щоб людина здравомысляща так могла. Та фашисты так не били, як його. Он был небольшого роста. Он небольшого, ну, чуть більше мене був. Ну, он был юристом, работал, как все. Нормально жили мы. Наш журналист нашел человека, который обнаружил тело вашего сына. Давайте послушаем, что он рассказал. Приношу я свой мешок мусору. И эту завязку висыпаю, куляки уже был засыпал. А тут висипаю, а то ноги з того боку до гори, а він так лежить. Все ось дивилось йому місце, цей отати ящик. І зразу тут я ще розсунув той мусор і палець до шиї притулив. Чи жиє, чи не жиє. Студене тіло. Я зразу по міліцію цю Кольйову. Зразу штирьох знайшли, а ще двох шукають. Вони його обікрали, да? Щоб гроші забрали? Обікрали. Він 4 тисячі доларів мав і ноутбук, туди-сюди.
що в них хапнули масну колонаву. В нашій студії ваш супруг, отец погибшого Сергея, Богдан Ружаста. Здравствуйте, прийміть наше соболезнування. Ви з цим чоловіком зустрічались? З ним шукав зустрічі, але він чогось уникав від мене. Як думаєте, чому? Може, щоб за це обійшся, хтось йому сказав, щоб він не давав мені нічого не говорив. Я знаю, що ви проводили собственне розслідування. Що вдалося узнати? Я узнав цих же бомжів, що була жінка і два мужика, два бомжі. Ну, та як ці, що постійно, а є такі, що приїжджають. Угу. На вокзали час від часу. Плечі були в нього сині, 12 дир у голові, вухо у черепі і око теж забите. А як ваш син оказався на вокзалі? Вот, там є крихітні магазини в них. І він приходив там і навідувався, провіряв, коротше. А раніше ваш син був замечений в компанії? Ні, не був. Ні? Ні разу не був, він ніде не замечений. Не з бомжами, не з якимось компанією. Він був більш такий хатний, домашній. Угу. Дар'я, а раніше ваш син пив? Раніше, ну, чуть пив, але не так пив, що це було. І ніде він, як вип'є пиво, то вдома сидів. Какова офіційна версія убійства? Якщо взяти розмову слідчого, то він сказав мені, що цей бомж хотів на позичити 50 гривень, мов випити. Ну ви вірите в те, що це зробив бомж? Ні, я ніяк не вірю в це. Чому? Того, що за 50 гривень, так людину не можна вбивати, і вони так не вбивають, і в салофановий мішок не кидають. Ми поговорили з сотрудницею кафе, в якому сидів в той останній вечір Сергій. От її версія вбивства. Давайте послухаємо. Та, звісно, що не бомжі зробили. Це тільки якісь на підпитку ця шушвара, що ходить по дискотеках, не може дойти додому, десь пльонтається по вокзалі. Це тільки отакий народ. І то, може, це випадково могло статися, а потім вже не мали куди діватися та кинули в мусорку. А щоб бомжі це зробили, ні. І вони зараз, от коли вечір холодає, десь розходяться по своїх норах. Сіли от два красавця, сидять. Ну що з них візьмеш? Вони от самі ледве ноги тягають, не то щоб ще билися. А я не думаю, що то бомжі. То, что убили Сергея, бомжи не верят и близкие, как мы только что слышали. А вот что говорит брат Сергея, внимание на экран. Однозначно, якщо би в Івано-Франківську скільки людей проходить, і це би через день би таке ставалося. Видно, що це, мабуть, людина покликала, позвала. Просто такого зустріти і вбити, це так не буває. А це над ним просто і знущалося. Це щось, людина щось доказувала, так не вбивається, щось била і щось говорила, мабуть. Тимур Конофеев говорил нам до эфира, что ваш сын Сергей был достаточно успешным человеком. Він деколи помогал в суді, там, адвокатом. Ну, хто йому що, приходили та консультації. Сусіди приходили, радились. Він всім надавав допомоги. З кільком він зробив добре. Він такий, що він, ну, питайте їх товаришів, його товаришів, він ніколи не робив нікому. Послухайте, а які діла вів ваш син, як юрист? Може бути, убійство зв'язане з його професіональною діяльністю? Та я не думаю, не можу це вам сказати. Він свою правду забрав з собою. Ну, а чому він вам вечором вдома після роботи говорив? Були ли у нього проблеми, може бути, угрози? Не раз по роботі приходив злостний, що там знервований, що йому нічого не вийшло. Ні, він останній час, він дуже грошей багато. Вона хотіла грошей, а він... Ну, він казав, Наталі, так? Так, і він говорив. А як вони познайомились, розкажіть нам. По інтернету він її знайшов. Но син вас з Наталією знайомив? Так, того, прошу дуже. Її. Я її додому запросила. А як він представив вам Наталію? Я вже знала, що він з нею зустрічається. Я кажу, приведи її додому. Він сказав, що хоче жити з нею. Вона йому надії давала. Що хоче жити. І коли він приїхав з нею до нас в гості додому, і він сказав, батьку, мамо, я хочу зробити предложення. Ну,
Хотів її... І я спитався її. Руку і серце запропонувати. Він каже, я згідний. Я її питаюсь, Наталка, а ви згідні? Вона посміяла. Вона каже, я ще подумаю. От її питання. Так вона не отрицала сразу? Ні, сразу вона ні. Подумала. Ви були проти отношений? Я не був. Я не був. Какое впечатление на вас Наталя произвела? Ну, вона, цього, що я накрила на стіл, вона не їла, тому що вона їла, була вегетаріанка, їла кульбаби, отакі вошик. Вона не їла. Виглядала так, як скрита людина. То вона лактову не вживає, так, то на то. Як має спілкуватись люба людина, яка приходить до чужої хати, наприклад. Я була рада би, яка була, тільки щоб моїй дитині було добре. А я не знала, що так вийде. А які взагалі були відносини вашого сина з дівчатами? З дівчатами, ну я... Він не мав таких дівчат, самі розумієте, який він був. Але дівчата... Ну, з ним багато спілкувалось. На роботі поважали його. І він часто і в компанії, і... Так, його любили в компанії. Його поважали. Ну. А зачем девушке, которой помогал ваш сын, его убивать? Вони посварились, коли посварились. Вона сказала, що, віддавай, що я віддам ці всі подарки. От, купувала золоту цепочку, кольцо, і плаття там купував. Але до цих пір не віддав. Якщо взяти любу жінку, любу дівчину, котра відкажеться від подарків. Але ні одна. А я кажу йому, ну навіщо тобі така? Та ти ж собі знайдеш ще й з дитиною. 14 чи 12 років? 12 років. Не знаю скільки. А він, що ти, мама, така жорстока? І все вона давила на жаль, що їй потрібні гроші для лікування. Ну вас не смущало, що це странне відношення? Він не слухав, він так влюбився, що йому було це. Тобто ви пытались його відговорити? Ну, він не сприймав це. Сегодня в студии двоюродный брат Натальи. Он уверен, что его сестра не причастна к убийству Сергея. Встречаем в студии Андрея Гундерук. Здравствуйте, Андрей. Что у вас в руках? Листи від от батьків Сергія з погрозами для Наталі. А що я мала робити? Дитину вбили, я зла була і написала листа. Я написала, віддай подарки, і там її погрозила, щоб вона померла, щоб вона здохла. Андрій, о чому йде річ у цих письмах? Ну, тут є одне, наприклад, коротке. От на екрані, я можу зачитати. Віддаємо тобі твою вишивку, щоб ти взяла собі на смерть. Моя дитина в свій день народження запрошує тебе до себе. Будь ти проклята на віки вічні, мої сльози впадуть на тебе і твій рід. В нашій студії юрист Андрій Вірба. Здравствуйте. Я розумію, скажімо так, вас, як мать, прийміть мої соболезнування. От по моїй практиці, многие клиенты, скажем так, вот оказавшись в такой сложной ситуации, не всегда правильно оценивают ее. То есть я бы советовал вам все-таки обратиться к помощи адвоката, потому что вот такими своими действиями вы можете навредить себе. То есть угроза совершения убийства, то есть которая имеет реальные основания, то есть это уголовно наказуемое деяние. Мне уже ничего не страшно. Действительно, люди, которые виноваты в совершении этого преступления, чтобы они понесли то наказание, которое предусмотрено законодательством. Мы были в следствии, и мы сказали, вызвать ее, але так, щоб ми подивились в вічі одним одному. Вона не захотіла нас бачити. А її визивали в міліцію по факту вбивства Сергія Ружастого? По підозрі. Батьки звинувачили. Ну, вона ходила одна чи ні? Ні, ну, з її зв'язаною, тому що в неї був після погроз нервовий зрив. Вона дуже переживала там, лікувалась. А вона приходила в міліцію. Її визивали як свідетеля чи як підозрюваємо? Ну, свідок, якості свідка. Просто допит робили. Сергію було 36 років. Те, що він почав пити через неї, але тому що, ну, він дорослий чоловік, він повинен контролювати свої дії. А не треба було надію подавати. А як ви реагуєте на критику в адрес вашої сестри, що вона держала Сергія на короткому поводку? Їй приємні були подарки, але вона цю зв'язку не розривала. Вона не отримала ніяких подарків. Один подарунок – це телефон. Вона його не хотіла приймати, тому що, ну... Последний подарок був телефон, товариш. Це був перший і останній, більше ніяких подарунок. Не говори дурниць.
Дитина моя померла, звичайно, вона не захистить себе. А ви будете говорити, що хочете, правильно. Дивіться, з вашим сином чинили страшне насильство. І ви також зараз починаєте також продовжувати цей цикл насильства. Чинити насильство – це ще не доведено. Ви розумієте, що ви робите? Шлях помсти – він страшний шлях. Я вас перепрошую. Це шлях нікуди. Людина, звичайна, така як кожен, може би це там і дав її по морді, як то кажуть, в народі, і все. А він був обіжений долею, він тішився, що вона з ним, а потім вона йому сказала, заберіть цього рахітного, чому вона обізвала мою дитину? В нашій програмі Сергій Легкобит, актер маленького росту. Здравствуйте, Сергій. Добрий день. Ну, я думаю, ріст не має значення. Дівчина 180 років, чи маленька, не має значення ріст. А для нього було значення. Він така людина вразлива. Ну, трошки комплексував. Вразлива була. В вашому листі ви пишете прокляття. В кримінальному законодавстві немає покарання за прокляття. Але це дуже-дуже близько до погрози вбивства. І це вже кримінальний злочин. Ой, а я би її вбила. Мені сказали ще, що вона хоче мене вдарити по голові, чи вона, чи хто, щоб я забула. Ви вважаєте, Андрій, що Наталія адекватно оцінювала знаки уваги Сергія? Ну, вона йому говорила, що можна бути просто друзями від самого початку. Про те, що розказували, вони її поставили в незручне становище, тому що він її запросив додому і ні з того, ні з цього при батьках сказав, що там хоче зробити пропозицію чи щось типу того. У гостиницях вони пробували субота, неділя, п'ятниця. Так. Казали, він знімав два якби, окремі номери, щоб, ну, щоб переночувати. Так, вона в нашій студії Наталія Ковальова, тетя Сергія. Здравствуйте, Наталія. Ви також вважаєте, що ця дівчина причастна до смерті вашого племянника? Він влюбився. І він мав надію, що вона хоч трошечки так буде, не так, як вона поступила. Обізвала його рахітним, іде геть, а подарки брала. І скільки вони зустрічалися? Місяців 4. Андрій, а у вашої сестри були відносини з іншими чоловіками? Я маю в виду от в цей період, коли вона спілкувалася з Сергієм. Вона спілкується суто через... Ну, в інтернеті, тому що сидить, от ви казали, вечором спілкується. Вона ночами вишиває, да, по телефону просто розмовляє там з друзями, щоб було цікавіше. Ні, її вже нема на сайті, ні на тому, ні на тому. Давайте послухаємо, що говорить сама Наталія. У нас є фрагмент інтерв'ю. Я йому говорила, що Сергій, є люди, маса людей з такими ж самими вадами, як у тебе, і ти можеш знайти дівчину, іменно, яка тобі підходить, що пояснювала те, що якщо я все ж таки вийду заміж, я хотіла би ще народити дітей, і, тобто, що для мене було б дуже великою травмою, якщо б у мене дитина народилася така, як він. І я йому про це заявляла відкрито, він мені одне єдине, що сказав, що якщо ми будемо разом, то він згідний навіть, щоб провелося штучне запліднення, і що согласний виховувати чужу дитину, тільки щоб бути поруч зі мною. Андрей, если Наталья нуждалась в деньгах, и у нее есть диагноз, который не позволяет ей вести полноценную жизнь, вы ей помогали? Як я не боюся, я прийшла до вас сюди на студію. Батько мій деколи мені допомагає, їй деколи. А вона ні разу, ні до світу. Більше вона сама, тому що має замовлення, сидить багато, вишиває просто. Тобто ця допомога була їй дуже нужна? Ти сказала повернути, я її повернула. Допомога потрібна, але вона привикла сама просто. Ну, з дитинства вона самостійна. Не верю. Мама не дуже. Что вам известно, она пыталась отказаться от этой помощи Сергею? Ще... Ну, взагалі тут допомоги ніякої. Ну, і ще не було. Мій Сергій як жив і сказав, що він мені сам особисто сказав. Він допомагав у зв'язках, знаходив лікарів, познайомив краще, щоб відповідно проводили лікування. Що її мама сказала, тобі не потрібно її. Її мама Сергію сказала, що тобі не потрібна вона. Ну, двоюродный брат Сергей Тимур утверждает, что Сергей брал для Натальи кредиты. И сегодня он также в нашей студии. Встречаем Тимур Канафеев. Доброго дня. Я полностью розумію, как брата, что ты захищаешь свою сестру. Но у меня есть, в данный час остались и батьки. Это мій мене тоже брат.
Мене звати Тимур. І так по-звірськи. І мені дивно це чути, що вона ніяких подарок від нього не брала. І що не було погрози. Я ж приїжджав додому, коли мене просила раз, моя тітка: Тимур, перезвони на цей номер, мені погрожують. Я кажу, не потрібно, я не став дзвонити. Потім вже, коли другий раз, я подзвонив і толерантно сказав: я хочу поговорити з Наталією, я сказав. На руському язикі мужчина там потім відповідає. Коли я потім збили, потім я ще раз був набрав. Нам мені каже: ви сюди більше не дзвоніть, зараз буду з вами розмовляти мій муж. Як це зрозуміти? Я не розумію це. Муж. Я не можу знати. Вполне можливо, що вона просто обратилась к мужчине для того, щоб каким-то образом попытаться защитить себя. Декілька раз. То есть все это, все равно, все то, что вы говорите, вот все претензии ваши в адрес данной женщины заключаются исключительно в том, что она брала подарки, в том, что она не отказывалась от внимания мужчины, который пытался за ней ухаживать, что криминального в том, мужчина что... Мужчина дарил, женщина принимала. Ирина, то есть вы считаете, что это нормально, когда женщина берет подарки, он дарит своей женщине не состоит подарки. В отношениях с мужчиной, но принимает от него подарки? Я, во-первых, все очень как бы косвенно и непонятно, окончательно принимала ли она подарки. Единственный момент, который я вижу не совсем корректный, это если она просила у него помощи финансовой на свое здоровье, на здоровье ребенка. Вот здесь есть некий момент некорректный. Выбачьте, я хочу знать правду. Его внимание, его заботы и уважение подкупают женщины. Потом, в конечном итоге, они могут сложить, у них отношения могут сложиться, але они могут пожениться, и все будет прекрасно. Почему, в чем виноват в данном случае Наталья? Он не в змозі ее взять на руки и занести в гостиницу. Он не в змозі. Почему вы постоянно это подчеркиваете? Ирина Тимофеева, директор модельного агентства. Ирина, а вы сами... У мужчин когда-либо принимали подарки, и вы прекрасно понимали, что с этим мужчиной вы не будете. Но вам было приятно. Не отказываться же с подарков, говорили вы себе. Я нет. Кажется, что она не виновата, потому что это единственные претензии в ее адрес с точки зрения сейчас того, что вы пытаетесь... Тимур, я у вас хочу узнать, что вам известно о кредитах, которые брал Сергей специально для Натальи и ее сына? Он был минималистом. Він такий, що він комусь віддасть, а собі, та якби, це, така собі людина. Він собі, що він брав кредити для... Мені, так, я от точно на не помню. Суму? За суму мені там, мені з банку позвонили, питалися, хто вам такий приходиться ружастий Сергій Богданович? Я кажу, це мій брат. Сума, здається, банку 42 тисячі. Банк не називав, яку суму. Спиталися, ким він працює, я сказав, що він юристом. А розглядається така версія, що, може бути, це кредитори так вибивали з нього гроші? Знаєте, я тут не можу виключити ні одну версію. Ви согласні з тим, що, як говорить мама Сергія, Дар'я, к убійству має відношення Наталія? Или вы считаете эту девушку просто непорядочной? Я вам скажу, что Наталья мала стосунки с лицами, которые были судимы. Я це не виключаю. Вибачте, ну хто ми такі? Ми що, судді? Ми зараз будемо судити людину і говорити, ти так робив. А чому ти не запитують, чи не виключається? А чому треба було так зробити? Та що ж це таке? Ми не маємо права, ми не Бог і не суддя. Суд ще не відбувся. І коли ми не знаємо, ми ні одну версію можемо не виключати. Суду не було. Не виключати, а дії вже робляться. Уже є погрози, уже чиниться насильство. А про А ви скажіть, будь ласка, от у людини... Ви знаєте, що найбільше одні з найбільших 10 гріхів, це є гріх наклекниць. Ну то треба не сказати. Таке нормально, от в сім'ї горе. Осудження. За місяць, чи за скільки, дзвонять, вже їм погрожують. Я там чув, що там лист був написаний туди-сюди. Я не знаю. Що зараз ви забили о Сергія, просто йдуть взаємні угрози, от к чому це може привести? К чому це може привести? Тимур, Андрій. Мені сказали, що сестра моя за мною дивилась, бо мені хочуть дати по голові. То це не угрози. А ви писали, що в письмі? Скажіть, а два місяці щоденних телефонних погроз. Вона два тижні в лікарні. А вам хто дзвонив? Мені? Вона була в лікарні. Вона скаржилась. Що скаже сама Наталія, не побоялась і приїхала в нашу студію. Встрічаємо Наталія Бойчук. Thank you.
хочу вибачити за те, що ваш син мене любив, але хочу заявити вам, що ніякої взагалі відповідальності до його смерті я не маю. Ну я не кажу, що ти вбила таки мого сина, але навіщо ти так жорстоко з ним повелася? Навіщо ти його обізвала? І він пішов тоді вже по наклонності пішов. Я йому пояснювала від самого початку, що ми не можемо з ним бути ні в яких більших стосунках, тільки друзями. Це вся переписка була як в інтернеті, так і загалом всюди. І кожного разу, навіть коли він мені при вас зробив пропозицію вийти за нього заміж, я була в той день ошарашена. Тому що він мені нічого не попереджаючи, він зробив отакий крок. Коли ми вийшли з дому, я його запитала, для чого ти це зробив, якщо я тобі неодноразово пояснювала, що ми можемо бути тільки друзями. Тобто, що між нами не буде ніяких стосунків. Як я вас запитував, що ви думаєте? Ви сказали, що подумаєте. Ви, так, чому ви при нас не сказали в хаті? Мені було незручно при вас відмовляти йому. Я прийшла звернутися до людей, просити підтримки. Я просто хочу, щоб ці люди нарешті мене залишили у спокої. Я зараз переживаю за життя своєї дитини. Переживаю за те, що от, ну, я розумію, що в людей горе. Я розумію, я повністю співчуваю їм. Мені дуже шкода Сергія як людину, тому що він був дуже хорошою людиною. І я хвилююсь, щоб вони не зробили нічого моїй дитині. А я хвилююся за себе, бо мені сказали, що з вашої сторони мені дадуть по голові. Я нікого не просила до вас телефонувати. Одна єдине, кому я дала ваші номера телефонів контактні, це я дала номера телефонів прокуратуру і правоохоронним органам. Але чому ти з сайту зійшла зразу після смерті Сереженьки? Чоловік такий компетентний прийшов перевірити його комп'ютер, тебе вже не було ніде. А він ще сам каже, запахло зараз. По-перше, коли я видалилась, його друзів Сергій був ще живий тоді, коли він зайшов нічого в забої. Нічого подібного, після 9-й день. Неправда. Бо ви, пані Наталя, тому що я його загнусила в чорний список, коли він до мене дзвонив, його номер телефону був у мене в телефоні в чорному списку. Я йому написала, давай просто залишимося друзями і от тим більше намагалася. А Рахітний де було? Я не хотіла його таким чином образити, просто він приїхав в нетверезому стані, кричав у мене вдома про те, що я тебе не лишу в спокої, ти не будеш ні з ким, якщо ти не будеш зі мною. Ви предоставили нашим корреспондентам скриншоти із соціальних сетей, ваша переписка. Я у нас є ці странички, я попрошу їх показати. От всі його слова, після чого я закинула його в чорний список, що я все одно тебе не брошу і ти будеш моя по-любому. Переспать это не значит что? Почему вы скрывали ваши отношения с Сергеем? Я не скривала, тому що він говорив неодноразово, що... Ну, ви казали, що у вас не було інтимних відносин. У мене з ним не було інтимних стосунків і бути не могло. А я, він говорив, що були. Неправда, Наталя? А він говорив, що були. Це вже неправда. А скажіть, будь ласка, ви зі всіми друзями обговорюєте можливість іскусственного оплодотворення? От був сюжет, в якому ви говорили, коли я з ним почала спілкуватися, ну, він зробив мені пропозицію, на що я йому відповіла, що я є нормальна людина, тобто, що я хочу в майбутньому, якщо я ще вийду заміж, якщо Бог мені дасть таке щастя, то я хочу мати нормальну сім'ю, я хочу мати нормальну дитину. На що він мені сказав, що це все зараз рішається, можна піти взяти донора, тобто, щоб зробити штучне запліднення. А скажіть прямо, у вас були з ним інтимні відносини? Ні. Прямо? Наталя, скажіть, ви завжди знайомитесь з батьками своїх друзів? Да, от цікаво, ви в качестві кого приходили? Не завжди. А зачем вы пришли к Сергею, понимая, что его родители расценят вас как потенциальную невесту? Коли ми з ним, ну, як почали спілкуватися, коли зустрічалися з ним, от, він сказав, що батьки запрошують мене в гості. Я йому сказала, що я нікуди їхати не хочу. На що Сергій мені сказав, що якщо ти не приїдеш у гості, я тоді попрошу батьків, щоб ми приїхали до тебе. Я подзвонила до неї і кажу, Наталя, можеш прийти до мене в гості? Вона каже, і прийду, бо мене Сергій вже запросив. Вот так мне она сказала. Наталья, я хочу уточнить. Сергей делал вам дорогие подарки? Найдорожчий подарунок, який я від нього прийняла, це мобільний телефон. Про це я заявила в УБОЗі, коли мене викликали на допит. І більше подарків я від нього не приймала. А зачем ви це зробили? Ви ж бачили, що Сергій був в вас влюблен. Якщо ви приймаєте подарки, ви, значить, даєте йому добро на продовження цих відносин? Я неодноразово намагалася йому повернути цю річ. А плаття де? Він мені сказав, що він тобі плаття, срібний перстень.
А где эти подарки? Золотое кольцо, теперь уже срібло, да? Ноутбук. Який ноутбук? Максимально, що він подарив моєму синові, це набір дисків був з іграми, які він скачав для сина, про ноутбук, про золоту цепочку, про кредит. Я вже дізналася, коли була на допиті в УБОЗі, про це мені розказав слідчий. Потім почала дзвонити колега по роботі, сказала, що за мною свічка вже в церкві стоїть, щоб я скапала, так як та свічка. Потім, тим більше у... В слідуючий раз, коли позвонила, вона сказала, що за мене за упокійну панахиду найняли, що я скоро здохну і що я скоро піду за ним. А зачем это все нужно было делать, Дар'я? Я була в відчаї, я не знала, що я вже маю. Але вони погрожували так само мені. Ну чому це? Зараз за мною ніхто, дитина померла. Два місяці настирних погроз, чим вам погрожує? Ви знаєте, розуміть вас, культурно, що вами поговорили, а ви кажете, вам погрожували. Скільки буває, що сім'ї живуть разом, 10 років, і тут розводяться, ідуть, вішаються, і ніхто нікого не звинувачує. Діти по 16 років, скільки в нас суїциду в державі, тут кинули, пішов, вени перерізав. Ніхто нікого не звинувачує. Чуваку 36 років, він почав бухати. Тут кажуть, вона винна тому переписку, ми ж бачимо, вона йому ясно каже, я з тобою не буду. І далі він настирно пише, я хочу, хочу, хочу. Йому 36 років. І вона дала йому поштовх, так? Суїциду море в Україні, ніхто нічого не робить. Абсолютно. Тут погрози два місяці тривають, її трясе, розумієте? От листи. Така сама переписка в інтернеті, коли ти здохнеш, я не буду зараз матюкатися в прямому ефірі, розумієте? Ти вже нам надоїло такого щоденно, від різних людей, від різних номерів. Там один одного посилав. Тут вам, ви хто говорите, що вам хтось дзвонив, дасть по голові. Йоханий Бабай. Ваші слова, зранку. Ні, я не хотів. Подзвонив пан Богдан. Зранку. Ну дивіться, як можна слухати. А можна до інтернет показати, де так говорить? Молитись, а не казати. Коли ти здохнеш, панахиду за смерть людині наймати. Такі ви християни, мені вас шкода просто. Ви стіснялися цих відносин? Ні, я не соромилася цих стосунків, тому що я з ним неодноразово ходила по місту, ми гуляли, в парку ходили, на каву ходили. Ви трошки соромилися все рівно? Ні. Я не соромлюся таких людей, тому що мене моя бабуся виховала таким чином, що незважаючи на колір шкіри, незважаючи на ріст, кожна людина залишається особистістю і кожну людину треба поважати. Я розумію, я майже на 100% впевнений, що ви не були організатором якогось злочину, вбивства. Ну це видно по вас. Але ви десь перейшли таку грань, розумієте, моральності. Тобто спілкування в інтернеті і на цьому все. А ви пішли далі, ви зустрічалися. Так, я про це хотів сказати. Ви подавали певні надії. А зачем же Сергій брав кредити такі великі? Я не знаю, для чого про кредити я дізналася тільки від слідчого. Ну Тимур говорить, що це ви просили, щоб Сергій брав кредити. Він на роботі навіть казав, що за жінки, це гроші, гроші. А раніше тут є його друзі. Так зачем були такі великі гроші взяти Сергія? По-перше, я не знаю, для чого були такі великі гроші. Мені, наприклад, він розповідав, що він 7 років зустрічався з жінкою нормальною, якою і подарив їй квартиру. Про це я сказала Бозі, що він мені розповів, що він оформив кредит на квартиру. Я таке перший раз. В новому будинку, в якому будинок був недобудований, в якому періодично то відключали гарячу воду, то відключали електроенергію. І от про цей кредит він мені розповідав, що він ще донедавна його сплачував. Наталя, ти ж хотіла квартиру франківську сама, ти йому говорила, що хочеш жити з ним франківську. В нашій студії Ульяна Ткачук, колега Сергія. Здравствуйте, Ульяна. Сергій вам розповідав, за чим Наталі були нужні гроші? Знаю, що позичав гроші в нас для лікування Наталіного сина. Приходив до нас на роботу і позичав гроші. Так і говорив, що це для сина Наталі. Казав, що син Наталі в лікарні знаходиться, йому потрібна деяка сума. Наталі, це була ініціатива Сергія, чи ви його об цьому просили? Я його не просила ні оформляти кредит, не просила лікування. Одне єдине, що він мені допоміг з сином, це він домовився про зустріч з лікарями у місті Івано-Франківськ. Лікування обійшлося на 260 гривень. Я купила ці таблетки всі в аптеці, не більше. Але таке впечатлення, що ви щось не договорюєте. І ваш син сьогодні в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. З Сергієм, це вас мама познайомила? Так.
Как вы время вместе проводили? Мы гуляли, так ходили по парку, також ходили в кафе. Ну, вам приносило, доставляло удовольствие общение с Сергеем? Так. Ну, у вас хотя бы раз закрадывалась мысль, а вдруг Сергей станет мужем вашей мамы? Ну, так. Трошки хотелось, чтобы он стал моим батьком. Вы говорили об этом маме? Так. И что отвечала Наталья? Моя женщина отповедала. Мы Наталья, то, что сказали о том, что у Сергея была еще одна женщина, были отношения. Что об этом знает близкий друг Сергея, Василий? Здравствуйте. Он рассказывал вам об этом? Про стосунки він жартував. Просто це було його... Ну, він любив жартувати. То есть он, вам он говорил, что он любит Наталью? Да, Наталью. И такие серьезные отношения, это были впервые в его жизни? Такие, как Наталью, да, вперше. А до этого были какие-то отношения? Не такие серьезные? Він рассказывал казки, мається на увазі. Багато хлопців хочуть бути покруче, люблять попонтуватись перед іншими. Мене серед друзів. А ви делали вид, що вірили розказам Сергія? Так, ну ми всі так махали головою, але йому було приємно, але він сам добре в це не вірив. В студії програма Наталія Коваль, експерт по онлайн-знакомству, владелиця брачного агентства. Наталія оказалась просто козлом отпущения, простите, пожалуйста, потому что о ней знали родители, потому что она была в поле зрения, потому что она домой приходила. Вот так получилось. И больше ни на кого они и подумать не могут, а в то, что у него могли быть какие-то другие друзья, то, что он закладывал за воротники, ему нужны были на это, возможно, деньги. Ну, простите, нельзя покойнику говорить плохо, а на то, что у него могли быть какие-то другие жизни. И все-таки мы нашли еще одну женщину в жизни Сергея. Это Татьяна Иди, подруга детства Сергея. Приветствую. Красиво. Здравствуйте, Татьяна. Добрый день. Как вы познакомились с Сергеем? Ну, мы знакомы с Сергеем с самого детства, так как мы жили на одной улице и были близкими соседями. Я знаю його як доброго, чесного, прямолінійну людину. Це дуже хороша людина була. Також він був дуже хорошим юристом. Ви нравились Сергію? Ну, напевно, як мужчині. А він вам нравився? Ми були чисто як друзі. Ви говорили йому об этом? Так. Или какой-то період ви мовчали, тому що боялись, що прекратяться знаки внимания з його сторони? Ні, то чому? Тобто ви сразу йому сказали? Так. Может, я ему и подобалась каким-то чином. Если бы Сергей оказывал вам знаки внимания, это были подарки, вы бы их принимали? Нет. Почему? Потому что это бы означало, что я хочу с этой людиною завязать какие-то глубже стосунки. Что вы знаете об отношениях Сергея и Натальи? Наталья говорит, что это были только дружеские отношения. Ну, він просто був, написав мені, що він розійшовся з дівчиною, і більше нічого не знаю. Ну, він був відкритим чоловіком? Так, був відкритим він чоловіком. І більше на вокзалі. Можна його хорошо знати. Так, так. Тобто він легко сходився з людьми? Ну, так. Може, це його погубило, довір'я його? Може, він був довірчивим, так. Занадто. В нашій студії Андрій Кокатюха, писатель. Здравствуйте, Андрій. Ще раз. Ну... Вы автор детективов многочисленных. Это невероятная детективная история. Как вам сюжет? Я не бачу тут детективной истории как такой. Меня цікавить, кто вбив людину, как она опинилась на вокзале. Я не проводил бы прямых параллелей до Наталі. Я от, якби мені дали цей сюжет в розробку, я шукав би це як побічну лінію, як опосередковану. Бо головна лінія – хто і за що? І яким чином Сергій опинився на вокзалі? Не опосередковані, не прямі по-русски косвінні уліки, а прямі причини, які його туди привели, з якою метою, з ким він там... спілкувався, що підштовхнуло тих, з ким він спілкувався, вбити його, тих ран йому завдати, що називали. Ми забули про історію, з якої все почалося. Ми забули про кадри жахливі. У цьому логічному ланцюжку є Наталя.
тому що вона подала певні надії. І це його спонукало... На вокзал може... прийти цього? Ні, спонукало вести такий образ і... життя, почати знову, можливо, ні, пити, знайомитись з, не... з людьми випадковими на вокзалі. Можливо, він так горе заливав своє. Пане, але прийшов. Казали, що в нього були проблеми він на горе роботі. Там не заливав, він тільки пиво на роботі. Тільки пиво Володимир вету. Петрович, у нього на роботі теж були проблеми. В нашій студії Тетяна Міхеєнко, психотерапевт. Здравствуйте. Если мы будем говорить о психологических портретах, то с моей стороны, с точки зрения, где была сделана ошибка уважаемой Натальи, она была сделана там, когда Наталья уже увидела, что эта граница между дружбой и любовью Сергеем перейдена, она не остановила свои отношения, она не сказала «стоп», и я понимаю, что она от этой дружбы получала тоже какие-то определенные свои выгоды, я сейчас не имею в виду материальные, а духовные выгоды, приятно проведенное время, приятное общение. Что важно каждой женщине. Что важно совершенно каждой женщине. И внимание мужчины тоже важно женщине. А что касается Сергея, я думаю, что он был очень достойным человеком, и, к сожалению, так получилось, но тем не менее, каждый человек должен адекватно оценивать свои возможности. Я хочу пригласить в студию следователя, который ведет следствие об убийстве Сергея Ружастова, Андрея Свирида. Приветствую. Здравствуйте, Андрей. Вы наблюдали за тем, что происходит в студии за кулисами. У вас есть... доказательство причастності або непричастності к убійству Наталі? Хочу повідомити, що версія причетності Наталі до вчинення злочину перевірялася, звичайно. Однак жодних даних, які б вказували, що Наталя причетна до даного злочину, немає. Наталія проходить в якості свідка, і всі її покази, всі її заяви на даний час я розголошувати не можу, оскільки на даний час триває досудове розслідування, і це є таємницею досудового розслідування. Підозрюваємо в убійстві Сергія задержан? На даний час вказаний злочин розкритий. Особа, яка вчинила цей злочин, затримана. Їй обрано запобіжний захід у вигляді взяття під варту судом, і вона знаходиться у слідчому ізоляторі. Ви сказали, що третій експертизу треба. Какое наказание грозит убийце Сергея? Позбавлення воли від 7 до 15 років. Я не поверю, что она не... Наталья. Она не убила, але пошту вдала. Почему вы оказались замешаны в этой истории? Все развивается именно я так. Я не могу зрозуміти одного, чому саме батьки звинувачують мене в цьому, якщо я до цього взагалі не причетна. Мені його дуже шкода, тому що це була хороша людина. Мені шкода, що з ним так поступили. Я не причетна до цього всього. Наталья, ну все, що зараз з вами произошло, це наверняка для вас хороший урок. Если, для мене це стало дійсно хорошим уроком. Если вы понимаете, что отношения не могут развиваться дальше, значит, не давайте надежду. Спасибо, что смотрели и думали. Ток-шоу касается каждого. До свидания.